Військових кораблів НАТО у Чорному морі буде значно більше. Це якщо пакет так званих військових заходів реагування на агресію Росії найближчими днями ухвалять міністри закордонних справ країн-членів Альянсу. Саме таке заявили у Вашингтоні постійна представниця Сполучених Штатів при НАТО Кей Бейлі Гатчесон. За її словами, Альянс має бути певен, що всі його союзники в Чорноморському басейні надійно захищені від загроз із боку Росії. Москва вже відреагувала в притаманному блюзнірському стилі. Прес-секретар Кремля Пісков заявив, що там не розуміють, про що йдеться і чому НАТО раптом хоче допомагати українським кораблям вільно ходити Керченською протокою. Втім, у Вашингтоні запевняють, сприймає дії Москви без жодного сарказму і налаштовані дуже рішуче. Ми розглянемо військовий пакет, який передбачатиме посилення спостереження, у тому числі з неба. Ну і також ми маємо збільшити присутність військових кораблів НАТО в Чорному морі, щоб гарантувати безпечний прохід українських суден через Керченську протоку і Азовське море. Союзники НАТО мають бути впевнені, що ці води відкриті для вільного судноплавства.